А зараз пропоную дізнатися, чим жили майстри шкіряної рукавички останній тиждень. Зокрема, чи зустрінуться у ринзі Мейвезер і Пак'яо, та чому Денис Берінчик не виступатиме за українських отаманів, дізнаємося в огляді Вадима Хачука. Боксерська команда «Українські отамани» стартувала в новому сезоні всесвітньої серії боксу без минулорічного лідера і зірки національної збірної Дениса Берінчика. Срібний призер Олімпіади в Лондоні відмовився виступати за вітчизняну команду через небажання керівництва отаманів бачити у тренерському колективі наставника Дениса Юрія Ткаченка. Витоки конфлікту почали ще раніше. Про це сам боксер повідомляв нашій програмі в ексклюзивному інтерв'ю. Моєго тренера Ткаченка Юрія Івановича. Желание есть, но эти желания не совпадают с возможностями. Как дадут нам возможность, там и мы будем выступать. А когда они дают выступать и там, то как мы можем что-то завоевать? Наразі боксер вибирає між різними варіантами продовження своєї кар'єри. 26-річний Денис може завоювати путівку на Олімпіаду в Ріо шляхом успіхів на аматорському ринзі. Однак також повідомляється, що у нього є пропозиції від промоутерів професійного боксу, куди раніше пішли його партнери по золотій олімпійській збірній. Не в залежності, попаду я навіть на Олімпіаду чи ні, я вже йду в профі, так як здоров'я дозволяє. Жодного шансу черговому супернику. Український суперпанчер Євген Хитров здобув на профіринзі уже 8-му поспіль перемогу нокаутом. Цього разу досі непереможний українець провів майстер-клас представнику Сполучених Штатів Америки Морісу Луї Шому. Уже в стартовій трихвилинці абсолютно одностороннього поєдинку наш боксер змусив суперника виплюнути капу та відправив його в нокдаун серією з 3 правих кросів. Сам Євген зізнається, що не планував так швидко закінчувати бій. Планировал начать агрессивнее уже после четвертого раунда, как бы больше дистанцию боя выдержать. Я еще не подписал с Дибелла Entertainment контракт, но на данном этапе мы на стадии переговоров, и я думаю, в ближайшее время все станет известно. Центральным поединком вечера боксу в Кабазоні, Калифорния, стал поединок еще одного нашего співвітчизника Івана Редкача. Перші три раунди український легковаговик хоч і домінував у ринзі, але продемонструвати серйозний бокс у нього не виходило. Тоді ініціативу взяв Аміду, завдавши Івану декілька точних джебів та не лишаючи удари українця без відповіді. Проте у раунді 5-му Редкач реанімувався, Аміду двічі опинявся на насилі рингу і в раунді 7-му відмовився від боротьби. Іван Редкач переміг технічним нокаутом. Ел Хеман, да, мой менеджер, і він мною здесь. Він мене веде к титульному бою. Ну, я виграв чисто, але скучний бой був, тому що поміняли суперників останню неділю і... Я поменял тренера на Роберта Гарсия. Я трудился 5 месяцев без остановки 3 раза в день. И он меня много чему научил. Популярний американський музикант Джей-Зі може зірвати поєдинок Володимира Кличка проти Брайанта Дженнінгса. Нещодавно репер придбав промоутерську компанію, яка представляє інтерес американського боксера. Заокеанські ЗМІ повідомляють, що співака не влаштовують умови поєдинку і він вносить свої корективи в боксерські угоди. Чутки про ймовірне скасування поєдинку Кличко-Дженнінгс не викликали паніки у таборі Володимира. Менеджер боксера Берн Бенте заявив, що у разі ультиматуму з боку нового власника промоутерської компанії українець повернеться до обговорення поєдинку із Тайсоном Ф'юрі. Відтак, ймовірно, що буде зміна місця проведення чергового захисту титулу Володимиром Кличком. А згідно з останньою інформацією, альтернативою Нью-Йорку може стати Київ, а саме НСК Олімпійський. У такому випадку це буде лише другий бій Володимира Кличка на батьківщині. Нагадаємо, 18 років тому київський іспит боксер провалив, поступившись Росу П'юріті на ринзі столичного палацу спорту. Найбільш очікуваний бій останнього десятиліття між чемпіоном світу у 5 вагових категоріях Флойдом Мейвезером і чемпіоном світу за версією WBO Мені Пакьяо все-таки відбудеться. Про це повідомляє Рінг ТІВІ з посиланням на радника промоутера філіппінського боксера Боба Арума Майкла Конца. За його словами, команда Пакьяо пішла на умови американського спортсмена про розподіл гонорару у співвідношенні 40% Пакьяо на 60% Мейвезера. Також домовлено, що поєдинок відбудеться 2 травня у Лас-Вегасі. Трансляцію здійснять два канали HBO і Showtime, які востаннє співпрацювали 2002 року під час бою між британцем Леноксом Льюісом і американцем Майком Тайсоном.